Дальше. Він був десь до 10-15 сантиметрів. Він складався вже не тільки з каміння, а й з фрагментів вторинного використання плінфи. Але вже і розчин був такий серйозний. І навіть давав з додатками цемінкового розчину, тобто вже і колір змінився. Тобто це вже, скажімо, перед верхньою частиною. Ну і верхня частина, тобто верхня наружу, можна назвати її як завгодно. Це виділив перший Богусевич, а я отримав підтвердження про те, що сама стіна складалася з кожного з боків по дві лінії, два ряди плінфи. Середина між ними була забутована в плінфи вторинного використання. Там у мене і Успенські собори, Троїцька, Надбравна, все, що завгодно. Тобто вони, тобто на той час будівельне сміття для нас, артефакти для них будівельне сміття, вони забували забутовочку і ну, теж на хорошому розчині, Про висоту казати зараз важко, практично неможливо. Хоча той же Богусевич, він все ж таки там побив територію саду непогано, і він знайшов такий, як він написав, розвал плінфи, який був розкиданий там на якійсь площині, що йому дали можливість реконструювати висотою 6 метрів стіну. Ну, це нереально. А розвал, це справа не хитра, то був не розвал. Ця територія митрополичого саду, в принципі, усі на цій плінфи, бо будівництво 11-12 століття було таким потужним, що його було достатньо. Тобто я до чого веду, що даних для реконструкції висоти у нас зараз не існує, яка вона була. Але, як ви бачите, глибина самих роїв невелика, від 0,3 до 0,6 метрів. Тобто я розмовляв з архітекторами, вони кажуть, слабенька стіна, слабенька. І існує така вже робоча версія, власне, її так і писати буду, тому що я знайшов там аналогію, наприклад, середньовічній Англії, що багато монастирів на той час, да, вони робили це так для форсу бандитського. Тобто у вас що там якийсь парканчик, а у мене кам'яна стіна. Тобто фортифікаційного значення, в принципі, вона не мала. Враховуючи, що ця стіна, скажу, фрагменти її, да, зафіксовані тільки з східного боку території Києво-Печерського монастиря, з інших сторін ні. Тобто нібито фасадний бік, от у нас стіна. А у вас що? Ну, щось таке. Тобто, і для того часу, ну що таке взяти, ну, скажімо, в літопису ж є там, хоча не в літопису, а на Кенті Гізі в синоптисі 17 століття писав, ну це вже таке легенди, да, що били таранами і так атакували. Та я не спрошу. Вон Баняк захотів 23-й взяти, взяв мовчки з шух, пограбив. Тобто ідея про те, що вона мала фортифікаційне значення, ну так, да, від варія може бути. Якогось, щоб так не зайшов. Але більше це презентаційне. Ми багатий монастир. Ми можемо. Ми показуємо. У нас грошей стільки, що моя вон стіна. Ну це у нас може заїхати в будь-який сирійський квартал, там десь на Кручу Заспочі, де люди так само показують свій статок. Ну, приблизно так, психологія не міняється. Ну і власне, що з часом? Ну, я власне і закінчую. Ідея така, що митрополичий сад – ідеальне місце для стаціонарних розкопок. Тому що він, як сад, відомий вже з 17 століття. Тобто він був не підвержений забудові пізньої середньовіччя, часу модерну. Чистенький, красиво, копає, ніяких перешкод. І ідея така, звичайно, розкопати більше. Сучасна топографія, а власне прокладення комунікацій сучасних, дозволяють виділити, ну, може, там зробив я проєкт такий, там, десь 21 метр можна відкрити. Але відкрити, ну, нібито не складно, це наша робота, попрацюємо, але що далі робити? Всі ми знаємо, що там з поштовою площою зараз, що воно проходить. Тому я поставив, ну, наскільки я поставив, я і Миколай II, що завгодно, мій слабкий голос, але принаймні він є, про те, що поки не буде проєкту музеїфікації, копати я не буду. Тобто зробіть спочатку нормальні, не накриття, оце, чи навіть скло, це не влаштовано. Подивіться ті пам'ятки, які відомі в Києві, що під склом, що ви там бачите? Сміття, пилюка і невідомо що. Це має бути споруда, це має бути якийсь там нормальне європейського рівня. Такі приклади в Європі купа, у наших сусіди в Польщі таких багато, дуже багато. І це не є так дорого. Ну, тобто, ну, власне, це вже не справа на заповідника держави. Чи потрібно вам музей з пам'яткою 12 століття, яких у нас, вибачте, раз, два, три, да, там, чи не потрібно? Але ну, ось така умова. Да, і нібито, скажімо, поки, бо там були гарячі голови, давайте
цьому році зробимо і що буде далі. Так я їх законсервував, ми зробили методику консервації, проконсультувалися у найвідоміших на сьогоднішній день дослідників монументальної архітектури, це Юлія Лукомський, Віталій Касюба. Ми накрив пісочком, потім такі теплоізоляційні плити, оскільки рівень, як ми бачимо, від сучасних денних поверхні не глибокий, плитами. Після цього переізоляційна плівка, тобто вона дає дихати, але не пропускає вологу, а потім ще ґрунтом, ще й з нахилом таким зробив, тобто воно простоїть, дай Боже, скільки треба. Тобто консервацію ми провели і чекаємо, скажімо, такого рішення вже, ну, я думаю, що на рівні, скажімо, державного міністерства, не знаю, ну це заповіднику самому, напевно, не посилимося заповіднику. Це ж таки це. Але і більш того, тут навіть час апетит проходить дуже швидко, ми навіть такий проєкт, ми хочемо зробити археологічний парк, вже такий. А може повернути, там, де оце була картинка, ось ця. О, тут я хочу археологічний парк. Що саме, отут я відкриваю ці 21 метр, те, що тут комунікації, можна. Башня Кушника, пуста зараз. У мене моя лаборантка, да, ну, вже аспірантка, учениця, скажімо так, Олена Махота, розробила проєкт музею археології, башня Кушника, два поверхи. Тут, бачите, от, хто був там, можливо, хтось гуляв, хто знає, тут такі ніші в стіні Мазепінській, да, оці стіні 17 століття, де можна поставити, зробити лапідарію. Тобто, лише тут будівля, тут у нас стіна. До речі, створена майстерня тут. І те, що моя думка, зробити розкопки, зробити ці горни, а в нас є відомий наш колега Андрій Валдасович Петравоскас, який зробить натуральну величину, більше того, каже, ліше працювати буде, якщо захочеш ці горни. І тобто комплекс, створена майстерня 11, стіна 12, музей археології і лапідарій, закритий, зону, ще гроші плати окремо. Прогочість це спрацювало, так, да, цікаво, так, да, якщо окрема локація, то цікаво. От такі думки. І, може, далі, тут такі перспективи. І наступне, для чого я розрекламую те, що вони мають нібито, да? Ще в тому році підготували ми колективну монографію, де практично все, що я вам розказував, тобто наша електронна карта, вже зверстана, вона написана, зверстана, готова, вона буде кольорові вставки, тобто вся карта була порізана на 9 секторів, щоб для нормально, щоб було видно ці всі наші позначки. І ось мені обіцяють, що її видать заповідник. Я вже кажу, я готов за свої гроші видати. Ну, казали, що видадуть ось, може, от весною. Тобто, можливо, буде оця робота, де вона буде складатися, я ж кажу, з карти і оцих паспортів, про які я казав на початку. Тобто така суха інформаційна, я більше назвав би навіть її довідником з археології лаври. Десь 914 по 2016 рік зібрано все. Ну, власне, так, дякую за увагу. Прошу, будь ласка, запитання. І запитання. Так, прошу. Історіографічно, скажіть, будь ласка, ось те, що не знайшли залишки Юрія Довгорукого, чи не могли це пограбувати, ну, до війни там, чи після там 30-х років? Ні, дивіться, я ще казав, ми можемо, ну, я казав про те, що, скажімо, в пізньосередньовіччі, часи модерну, могли використовувати, скажімо, ці саркофаги для перепоховання інших людей, ну, людей, які заплатили гроші, наприклад, да? Але все ж таки була археологічна фіксація, працювали археологи, тобто не скривалося. Не скривалося. Воно на глибині, от саркофаг, я пам'ятаю точно, глибина 1,80 м від сучасної денної поверхні. Якби були сліди, скажімо, якогось перекопу, воно було б видно, земля ж показує все, не скривалося. Це у вас, Спаса, не перестарів, коли-небудь буде відкрита? Да, які перспективи? Так, серйозно, так. Коли-небудь буде, але, по-перше, от те, що я розказував, навіть зачепив ці етапи, пов'язані з рятуванням від самої церкви і благоустрою території. Крім, це буде перший етап, другий етап все ж таки буде реставрація монументального живопису, а це декілька років. Враховуючи, що от я спілкувався з нашими колегами, там Аліна Юріна Кондратюк, яка, скажімо, мистецтвознавиця, вона каже, у нас спеціалістів там залишилось. І роботи там на кілька років, щоб врятувати це все. А ну, в принципі, планується. Тобто я знаю, що нібито йдуть розмови, щоб церкві не передавати, робити музей. Можливо, на кшталт Кирилівської церкви, де на великі свята проводить богослужіння, якщо комусь це святе місце, будь ласка, прийдіть,
так працювати як музей, вони були музеями, якщо хто пам'ятає, що в 90-х роках ще до якого? На початку 2000-го закрили, здається. Да? Але як музей воно працювало. Ось. Тут такі думки є, але я не можу відповідально вам сказати. А в якому зараз там стані? Ну, йде реставрація. Крім наших, я тут хвалюсь своїми роботами, да, і колег з інституту археології. Але крім цього, проводиться зовнішня повністю реставрація, тобто починаючи від куполів, от вона вже другий рік іде. Тобто церква вже, вона, так сказати, преобразилась. Зовні, але всередині, я ж кажу, там зроблена нова проводка, нові вікна поставили. Тобто все з рахуванням реставраторів. Тобто йдуть не будівельні роботи, а реставраційні все ж таки. І, але ви знаєте, що це, ну, і слава Богу, не до другий рік, і ще будуть. Тобто так, як має це робити. На благо. Ще, будь ласка. На Подолі десятка-півтора виділена, які мали, скажімо, напрямок промисловий якийсь, хоча от Олена Жирухіна на базі, скажімо, подільського матеріалу виділяє їх все ж таки для виготовлення прикрас, виключно, там, намиста і так далі. Ця спеціалізація, все ж таки, як я казав, там була і віконниця була, і, ну, я думаю, шабашили, да, щось там, і посуд, але у них напрямок був все ж таки смальт, виключно смальт. Що є, існує навіть під час робіт на Соборній площі, не в шарі давньоруському, але я на 18 століття, здається, було знайдено горщик, а там близько 600 фрагментів смальти. Тобто, ну, і на території багато. Кожен рік у мене, ну, десь з десяток. Попадається, тобто напрямок смальта. І кажу, що вони були не да, тимчасові можна назвати. Але все ж таки вони виконували, тобто, основну функцію. Але якщо вони не значально не були заточені на торгівлю, то вони як підприємство, як зараз. Ну, якщо ти для себе робиш, то одне. Якщо ти не торгуєш, то значить підприємство так собі. Просто цікаво, тому що в Польщі музеї там і скло було знайдене в Польщі. Вони поляки кажуть, що то з Києва, це все скло знайдене в 11-12 році. Ну, треба подивитись. По-перше, чітко відповідь, як я казав, те, що пані Щапова робила, це аналіз, в першу чергу. Аналіз у нас так багато. Якщо от книжка «Древньоруське стекло» Юлії Володимирівни Щапової, вона зробила, не знаю, 80-90 років. У неї 1500 аналізів зроблено, де вона може порівнювати за складом склад і тоді походження звідки. Те, що я казав, що візуально можна давньоруське відрізнити, це правда. І своє у нас масове виробництво, наприклад, це те, що знає по Подолу, і слава Богу, накопався там, то це перше четверть 12 століття з'являється, свої браслети, свої. А раніше тільки виключно імпорт, або те, що зроблено тут, але на матеріалі, тобто заготовки, які провозили сюди, або те, що купувалося, або провозили торговці. Своє, це лише кажу, це 12 століття, початок. А де зберігаються, знаєш? Всі матеріали наші, да? Ну, наші майновець заповідника. У нас є свої фонди, вони збираються в наших фондах. Тобто я передаю те, що накопав, не фонд інституту археології, а фонди заповідника. Частина в інституті археології фондах, тому що працювали тоді і не було ні відділу, ні сектору, а працювали експедиції інституту археології, власне, вони матеріал свій, звичайно, надавали фонди. Але він такий трохи розпорушує, так. Ще питання. Так, яка у вас була найцікавіша знахідка на Подолі? На Подолі? А було кілька, так. Да. Ну, я, оскільки я так не заточений на речі, я так займався планувальною структурою, об'єктами, я винайшов перший в Києві давньоруську криницю 12 століття. Вона цікава історія, вона зараз стоїть там в іншому вигляді. І першого в Києві залишки дерев'яну церкву розкопав. Це те, що я сам робив особисто, те, що я вважаю, скажімо, таке, що, ну, таке не забудеш. Да. Криниця, церква, Веденська церква, вулиця Печанінська, 2744, вже будівля стоїть. Там цікава історія, там батюшки мінялися, був такий отець Ахіла. Ми в 2003 році попали, і в 2006 там. Вони ж там будували, тоді Мельченко щось їм грошей, так, чи що. Ну, збудували, зараз вона там нібито ще, інтер'єр там нібито зроблений, але в процесі. Але служби вже ведуться. Я кажу, ну, тут, а там криниця була, Бог ти мій, там. З кожної сторони збереглося по 7 вінців, морений дуб такий шикарний. Більше того, чому криниця, да? Не колодязь.
знаєте, да, що криниця там, де є джерело, а колодязь там, де розрили, де водоносний шахт. Так там була якраз криниця, тому що джерело ми бачили. Ми вже стояли там, вибачте, по пояс, да? По пояс в багнюці, вибирали останні колоди, але джерело було так. Ось, і я вам показую, що дивіться, 12 століття, там середина, друга половина. Цікаво, да, треба щось робити. Потім якось воно забулося. Ми розібрали, там конструкцію взяли, не зберігається, ми там якісь врятували, там публікації все робили. Потім вже другий батюшка, я вас знаю, кажу. Я кажу, а там була криниця, ідіть, я покажу. Тобто вони на місці криниці, на місці цього джерела, вони зробили оці кільця, да, бетонні вставили. І хотіли, була ідея зробити баптістері, тобто хрещальні. Але зробили аналіз води, я ж те, що сьогодні казав, рівень техногенних вод такий, що там склад такий, що каже, і руки мити не можна зараз цією водою. Вони її закрили, тобто ідея, але зараз в підлозі люк можна відкрити, мені відкривали, показали. Я заходив з сином туди і показував, він там щось водив. Може подивитися, це тут на місці, тобто криниця як місце, точно точка є. Да. Ще питання? Розповідали, що в підвалі Успенського собору знайшли поселення неоліту. Я чув, що там не тільки поселення, а ще біологічні рештки людини знайшли. Так, ні, не людини. Ні, от ви казали про радіовуглецевий аналіз, це ну, біологічні рештки, ну, якісь флори. Так, так, це правда. Я не знав на цьому зупинятися. Флори, так. Ну, мабуть, це якісь ще. А от залишки людини, я чув, що там знайшли чи череп, крім щось чули про це, чи робили. Навіщо ми чути, я читаю, у нас ми чутками не користуємося, ми тільки користуємося джерелами. Джерела вказують на те, що поховань в будь-якому стані і залишків антропологічних часів енеоліту не було. Фауни достатньо. Близько 140, я не став про це казати, це такий епізод. Сергій тоді Балакін зробив і їздив в Академію сільського господарства, там такий був медик, такий доктор наук, зараз він ще кореспондент, він зробив аналіз. Там шикарна колекція фауни того часу, да, зібрана, і аналіз повний, і воно опубліковано, це є. Але залишки людини не було. Якщо ви кажете взагалі, звичайно, я ж казав, що 16 саркофагів тільки. Спецько. А скільки було людей, ви розумієте, що... Я саме про неолітку. Ні, не, нічого далі, я кажу, що не було. У нас, на жаль, нема звідти антропологічного матеріалу. Його взагалі дуже багато. Неоліту не було, ну, антропологію. Тобто це те, що ви ідентифікували, вірніше, ні, не ви, а ті люди, які займалися цим, ідентифікували як з Чапаївським типом. Це за рештками кераміки. Кераміка, так, датуючий матеріал кераміка був. А ще одне питання, ось остання фотографія, остання картина, ви показували профіль стіни. Там бутовий камінь, це природного походження був, обтесневий, говорили. Профіль стіни якої? Ось остання фотографія. А, де стіна була? Так. Я ж казав, там каміння найбільше був залізний пісковик, десь 80 сантиметрів. Але в основному були граніти. Граніти, і вони були гострокутної форми, їх обробка первинна була. Навіть, тобто, ну, я вже не став все розказувати, що цей геолог Нестеровський Віктор Антонович, який нам допомагав, зробив аналіз, він навіть зробив місце знаходження, як місцерождіння, так, на рідній мові. Родовище цього каміння, воно не виходить за рамки 100 кілометрів. Тобто це Черкащина або Житомирщина. Все, тобто могли вести. Могли дати, вибачте, вона відома, хоча ця тема теж, до речі, достатньо ще, скажімо, не досліджена, що, як в пізніший час відомо, що були землі в отчині, да, у лагері, всім про це відомо. А в давньоруський час, нібито, ну, скажімо, мало даних, хоча той же Микола Святоша, там відомо, що він віддав два своїх села, да, тобто, значить, хтось ще не давав, тобто вони були, могли сказати, свої, бо з отчини земель своїх же везли, або прочани, яких в той час було багато. Так, взяли по камню, без каміння не пускають. І вони накидали, да, могли. Тобто камінь от звідти. Там міг просто баласт вестися. Це пісковик плюс граніт, це все якось обтесано, щоб вони якось... Да, ну, пісковик не був обтесаний, він такий, воно все ж таки в формі валуна. А оці граніти, вони більш форми невеликі були. І я так думаю, для компактності, оскільки ви ж бачили, що сам рів був невеликий, да? Тобто, але укладений дуже щільно, пролитий розчин.
саме вапняком, вапно там. Так, але таке слабеньке, кажу, саме полити не замазано, тобто вони не були нарушені. Він там на камнях видно, там, я ж кажу, ми робили аналіз. Більш серйозний розчинний вапняний і цем'янковий вже, це був фундаментовий майданчик, і, наприклад, між плінфом, те, що казав, фасади рядом одолися не взяти, там було 400 см розчин, тобто це солідно по великому рахунку, не жалів. А ще за якою ознакою пов'язали цю стіну з 12-тим, наприклад, з 11-тим століттям? Що послугувало формальною ознакою? Це товщина цеглу чи що? Давайте, ладно, не хотів я. Справа в тому, що стіна теж нібито проблемна, да? Як виявляється, куди не глянь, от, я не кажу про рабство, але взагалі, це ж давнина така, завжди якісь білі плями. Є білі плями з цією стіною. По-перше, є академічна точка зору, як я вже казав, такий термін такий може прикриватися, що завгодно. Колись вирішили, що є єдина згадка в листі Кирила Туровського, тобто єпископа Турова, де він послання, що там старця, Да, єдина згадка, де він пише: «Щас там тратата, радуйся, що ти зміг збудувати навколо лаври кам'яну стіну, яка навіть там є якісь дані про її параметри, щось таке. Палеографи сучасні, да, підтверджують, що оскільки є ще, скажімо, пістолярі цього персонажа, це персоналі, що чітко це був Крилатуровський. Да. Але виявляється, і нібито воно перекочено. Академік Бессонов в 50-х роках писав про це, потім і наші всі, згадка, скажімо, пов'язана з ігуменом Василієм. Роки ігуменства, здається, 1182-1090-80 роки, кінець 12 століття, да, боюсь брехати в роках. Але на ігуменство був посаджений в 1182 році. Але виявляється, от в лаврі колега, хоч історик, Єдиний Кабанець, він виявляється в свій час, що підготував роботу, яка виявилася непоміченою. А саме, він зробив аналіз на історіографічний про те, що в 19 столітті ще писали, що Кирило Туровський, коли писав цього листа, коли був ігуменом Василій, він же помер. Тобто він не міг писати ігумену Василію, який ще не був ігуменом. Тобто такий в кілька років нестиковочка. І то і можливо, тобто адресатом був не ігумен Василій, а його попередник Полікарп, який насправді був більш відомою людиною. Скажімо, Полікарп в той час його і Візантії знали. Ось, що для нас це дає? Ну, для нас це дає якось 20 років датування. Да? Але не викликає суму, скажімо так, широко, друга половина 20 століття. І те, що ви сказали самі, за будівельний матеріал, звичайно. Є плінфа, вона має свою товщину плінфи і за її складом не викликає сумніву давньоруське походження. Пізніших матеріалів немає, і техніка, і сам матеріал. Тобто, але отак трошки вузенько не вдасться. А, все, а на другу половину 20 століття було все. І ще останнє питання. От, на середньому Подніпрові, Київська, Черкаська область, це такі місця, де цегляні споруди 11-12 століття. Це Старокиївська гора, ось Печерська гора, ну, Переяслів, а ще десь є якісь місця? Чи це... Монументальна архітектура давньоруська? Ну, да, Галич, Вознітів, Галич, Чернігів, Вишгород. Кані. Там той білі Вожниця Вострій стоїть. Ні, вони їх небагато, але вони ніби так і вони існують. Ви ж розумієте, їх було більше відверто, тому що відомо про цілі артелі, які займалися, да, цим будівництвом. Тобто, ну те, що, вибачте, стільки часу пройшло, я не кажу вже тільки про монгольську навалу. І після цього варки їх хватало. Ще питання? Тоді в мене таке, скажімо так, не те, що питання, слідом за попереднім запитанням. Власне, енеоліт, стрипільська культура, ну, це вже не енеоліт, це вже бронза, там, це пізня стрипілля. Якщо ми фіксуємо і чітко кажемо про те, що на території під Іспанським собором було трипільське житло, і скоріше за все навколо було якесь невеличке поселення, бо це поселення невелике в тому числі.
чому ми при цьому не допускаємо існування поселення більш пізнього часу, тобто підгірцівської культури або хоча б раннього залізного віку? Тобто там у нас Сен-Сіту лежить, а підгірців нас змило. Або хтось когось кудись ганяв. Пані Аліна, ви перша, хто так змило, намило. Давайте будемо об'єктивними. Там є об'єкт, а там крім поховання більше нема нічого, навіть хоч би ямку одну залишити. І от тільки зараз, ти ще казав, от в цьому році разом з інститутом на Спас на Берестві є дві ямки в шар, де ми будемо витягувати на Спас. А в принципі об'єкт один, грунтове поховання. Більше, я ж кажу, жодної ямки, а матеріал є. Тому оця версія народилася саме за цього. Якби були з чого плясати, ми знаємо, що в цей час. Ну, ви краще знаєте, що ці посади були невеликі, скільки там могло б там 3-5 хат могло бути. Вони малесенькі, вони дійсно малесенькі, але враховуючи те, що у вас там молод це. Я його дивилася, я щиро кажучи, я вже не пам'ятала. Здається, я казала, що він можливо він Ковальський. Але це там треба дивитися. Я не пам'ятаю його чесно. Якщо в нього на робочій частині там пласка робоча частина, якщо на робочій частині там тріщина була, ви ж самі сказали, що він щось випаркований, недороблений, тому він розкрав. Ага, значить ні, значить там, там питання. Значить він не використовувався це завдовження. Тобто поселення, можливо, були якісь цілі, бо підгірці вони взагалі славляться своєю металургією, там надзвичайно яскраві металургійні прикраси, прекрасні, у них свій стиль підгірцівської культури. От, тобто це треба думати, по-перше. По-друге, але мають бути ще й шлаки, якщо так. Ну, але їх піймати, ви можете на металодетектор вже не піймати. Це перше. А друге, от той профіль, який був на самому початку, да, от ці 500 метрів, да, 480. От, там ж у нас дуже цікаві такі три моменти на тому профілі, які дають однакові відмітки, що сучасної денної поверхні, що поверхні культурного шару. А решта в нас отак от дійсно порізано. Так може ви б оці от порізані ділянки якраз розцінювали як свідчення наступних перебудов і переміщення тих шарів, а оці от три відміточки якраз і визначили якось? Ну, то не зовсім так. Я зрозумів вас. Вперше, ну, скажімо, по-перше, мене ідея вітає, от тільки якби ще не копати круглий рік, то я хотів вже зайнятися далі рельєфом, якраз оці так перша спроба до нього проступити, бо ідея така, всі ці 300 одна точка, да, там 187 метрів. Взяти і, скажімо, зробити реконструкцію давнього рельєфу. Робота велика, складна, скажімо, просто потребує часу. Але ця топографія, ну, ну, відверто кажучи, нам невідомо. Єдине, от той же Сергій Балакін, у нього кілька статей от останнім часом вийшли, там, ну, останнім часом, за останні десятиріччя, присвячені історичній топографії. Наприклад, йому вдалося фіксувати рів. Ну, рів, річак, річак, да, яр, якраз на території між церквою Спаса Берестові і, скажімо, Всесвятською. Він відомий і був в пізніший час, там, коли будували фортецю казаки, там, як вони там зливали там, щось там. Тобто він існував, потім його засипали. Але він зробив розріз шикарний, де показав, що воно в матеріалку, тобто і він існував на той час. І можливо виходить, що поселення на Спас на Берестові, потім я, а там було щось інше. Ви ж розумієте, я ж кажу, проблемне це ранній залізний вік. Їм треба займатися, бо я вам представив тільки те, що зафіксували, а от щоб спеціаліст об'єднав, тим більше треба передивитися, кажу, я навіть не спеціаліст, то я бачу кераміка різна. Які культури різні, а потім подивишся, що в тих культурах, вибачте, 300-400 років різниця, напевно, не може казати про якесь масивне поселення одного. Сереж, те, що я тебе бачила, це скоріше за все після середини восьмого. Це скіфи. Це дійсно ранні скіфи, ранні РСК.